Життя цивільного населення у прифронтовій та на окупованій території Донбасу детально показані у збірці публіцистично-аналітичних звітів, яка отримала назву «Жити всупереч». На Закарпатті презентувала книгу співавтор Євгенія Бардяк. Ця книга, яка називається «Жити всупереч», розповідає про долю і життя, і ті проблеми, з якими зіткнулося цивільне населення у час воєнних дій на сході нашої країни. І ця книга містить 6 незалежних звітів, аналітично-публіцистичних звітів, які розповідають про різні проблеми, які там є. Власне, ця книга вийшла завдяки співпраці громадських організацій всередині коаліції «Справедливість заради миру» на Донбасі і підтримується федеративним урядом Німеччини. Книга містить 6 самостійних описів різних ситуацій і проблем, з якими зіштовхується цивільне населення від початку воєнних дій на сході країни. Авторами виступають представники різних громадських організацій, які входять в коаліцію «Справедливість заради миру» на Донбасі. Кожен з них зустрічався з людьми, які пережили страхіття війни. Незаконні ув'язнення, тортури, обстріли, проблема медичного забезпечення та багато іншого детально висвітлені у збірнику. Я як лікар і, зокрема, кандидат медичних наук безпосередньо працювала з темою медицини, провела аналітичний аналіз власне доступу до медичної допомоги, виявила особисто для себе деякі такі проблемні питання, про які раніше не здогадувалася. Наприклад, те, що люди по медичну допомогу звертаються з підконтрольних уряду України територій на непідконтрольну уряду України території, тому що багато устаткування, багато апаратури і спеціалістів залишилися на окупованій території. Автори впевнені, книга стане своєрідним містком для встановлення справедливості на Донбасі. Також вона має зацікавити правоохоронні органи, адже в ній йдеться і про членів незаконних формувань, які сьогодні визнані виконавцями злочинів проти цивільного населення і зазвичай невідомі широкому загалу. Насправді тут є дуже важливі свідчення, які будуть, я думаю, цікаві і Службі безпеки України, і медичним установам, наприклад, і також просто звичайним людям, для того, щоб можна було вирішувати ті чи інші проблеми. На Закарпаття співавтор привезла з собою 20 книг, які безкоштовно роздадуть для бібліотек краю.